Головне питання дійсно, яке цікавить всю громаду, це фінансування клубу. Всі ви знаєте, що були якісь гроші вже виділені. Да. І в принципі було на сесії, було прийнято рішення зібрати комісію з депутатів, не тільки з депутатів, з керівників спорту, з керівників, які зацікавлені в цьому, щоб клуб не пропав і не щез, для того, щоб можна було знайти реальні шляхи фінансування клубу. Вчора таке було перше засідання, таке вже відбулося вчора. Да. Там 24 чоловіка, да, в цій комісії. Я би не сказав, що воно так дуже живо, дуже класно пройшло все. Ну, розумієте, перше засідання, дуже багато питань було, тому що там і юридичних питань, і фінансистів питання було. Це те, що ми говорили, тому що там і юридичні аспекти є. Це те, що ми хотіли об'єднати з комунальним підприємством, да, клуб, стадіоном разом, да, об'єднати, то, що давно вже говоримо, але питання дуже тяжко, не, грубо говоря, воно не рухало взагалі майже. Да. Ну, зараз вже якби, кроки перші, які зроблені, я не буду говорити, тому що рішень ніяких не було прийнято. Ви розумієте, на першому засіданні чисто було обумовлено і сказано, що потрібно зібрати, які дані, які документи для того, щоб далі вже рухатися в цьому напрямку, виходить. Але ми на цьому тижні, по ідеї, маємо ще раз зібратися, і тоді вже попередні рішення вже будуть прийняті.